Продовжуємо дивитися скачок напруги і викинула з відео. І так, намисто 900 гривень, 58 815 артикул, до нього браслетик, артикул 58 698, 10 мм, намистинка 540 гривень. Це у нас приніт. Якщо вам сподобалось, пишіть мені коментарі, нажимайте на вподобайки та дзвіночок. Ви будете знати про вихід нових відео. Підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже-дуже вдячна. І також хочу нагадати, що це перше відео, а буде ще, десь відео 3, може, а може 2. Тому, якщо вам подобається, пишіть мені, але маю всього по 2 ниточки. 2 браслета, 2 ниточки. Я з вами не прощаюся, тому що хочу ще вам показати вироби індійських майстрів я отримала. Тому кажу вам до зустрічі на каналі Марсель Сільвер з новим відео.